І друга пожежа, яка трапилася на території Дніпропетровської області. Одна дитина загинула, ще двох вдалося врятувати. Трагічний випадок стався в одному із приватних будинків у місті Кам'янському. Вмить займання дорослих вдома не було. Дим, що валив з оселі, першим помітив один із сусідів. Він і витягнув двох хлопчиків 3 та 5 років на свіже повітря ще до приїзду рятувальників та медиків. А от їхню сестричку, яка більш за всіх надихалася чадним газом, із палаючого будинку вже діставали надзвичайники. Малолітню пацієнтку негайно ушпиталили. Втім, менше ніж за кілька годин дівчинка померла у реанімації. На момент пожежі батьків вдома не було. Вони з'явилися через деякий час, мати і батько. Батько був в легкому, нетрезвому стані. Мама була, вичудовує цю ситуацію, яка сталася в неадекватному стані. Причина пожежі нам невідома, але на перший погляд це могло бути путаючи те з вогнем, там, сірники, свічки, таке інше.